Ну, вообще-то, как бы сказано по правилам, типа, все хорошо, что хорошо все кончается, это самое. Андрей, твоя теория жизни. Ну, теория жизни. Так, а где наш Арсен? Вау! Арсен! What the fuck is... А, нормально. Слышь, Сень. Что с твоей головкой? Что так? Что так? Она какая-то не такая. В смысле? Дракон! Да. Шо? Ты что, дракон? Ты что, дракон? Шо? Шо? Ты дракон, братан? Причем картоновый. Як? О, блин. Эволюційно. Моя голова! Да. Ну, я, короче, чу, це може бути від спіда, але... Ну... Ну, чому? Давай, пока. Сеня, не пропадай ліхом. А я, ну чекай, да. Яка я, не я, не я, не пропадай. Що случилось, братан? Я згадую, типа... Бажи. Але мені здається, в мене тут було... Заспокойся. Я, по-моєму, не повністю перетворився, тут моє волосся, подивись! Це моє волосся! Так, я бачу, так. О, Боже мій! Сеня! Я знаю. Не знаю. Це все тому, що... Я давав обіцянку, що я буду захищати її. Кого? Одну дівчину. О Боже, але чому зараз? Невже з нею щось сталося? Ну, це називається. Чувак. Як це повернути назад? Я знаю як. Мреж зриваєш, коротше. Що? Попробуй, давай, братан, ми з тобою. Але мої руки, подивіться на них. На них з'являється шоу. Ну ти сварщик просто. Це клей, ти перенюхався. Я думаю, це це. А може це ми перенюхались? Це леска. Це не леска, це шолоха, як дракона справжня. Ну ти ящер. Ти чо, блін? Ну ти ящер. Ну, братан, це клей. Ай таке. Це тупо Скайрим! А я хочу погратися. Арсен, ти куза? Побігли за ним! А, бля! Это зомби! Это убийца! Ура! Ура! Сеня, что с тобой? Ты ебанутый! Да-да-да-да-да! Сеня, ты ебанутый, Сеня! Класс! Супер! Пішли вон сюди. Що воно сюди? Що воно сюди? Хороший дінамо. Що воно сюди? Що воно сюди? Що воно сюди? Що? Чува! Часу! Та дай взять, чувак! А! Ура! Є! Фу! Паркур! Це нереальний паркур. О, Боже.